Якби ти працював на літах хмарок, можливо, щось вийшло з цього. «Покликання» – це документальний повнометражний фільм про успішних молодих українців, які попри всі страхи та стереотипи довели, що досягнення успіху в улюбленій справі можливе. Ми розкажемо історію молодих підприємців, художників, музикантів та інших людей, котрі не побоялись ризикнути і почали рухатися в своєму унікальному напрямку. Це звичайні люди, які своїм прикладом можуть надихнути нас на нові звершення, зазначає режисер. «Нет нічого невозможного. Делай то, що тобі подобається. А якщо ти ще придумаєш, як нам зарабатувати, це лучшее, що може бути в цій житті. Наверное, для цього люди і живуть». Він розповідає також, що вирішив створити кінострічку, коли помітив, що молоді люди проводять роки на роботі, яка приносить їм мінімум задоволення і заробітку. Фільм буде побудований на декількох сюжетних лініях, в кожній з яких головний герой розповідає про свій нелегкий шлях. Наразі закінчено лише 10% загальної роботи. Зйомки та монтаж триватимуть ще декілька місяців. Прем'єра запланована на 2017 рік.